Ляшко, Радикальна партія. Від фракції Радикальної партії запитання до уряду. Пане перший віце-прем'єр-міністр, виграла Україна Стокгольмський арбітраж. 2,6 мільярда доларів маємо отримати від «Газпрому». Як ви збираєтесь потратити ці гроші? Скільки буде витрачено на збільшення видобутку власного газу, щоб менше купувати імпортного? І що робить уряд для того, щоб знизити українцям вартість тарифів по житлово-комунальних послугах? Я сподіваюся, ви знаєте, що люди платять останнє за комуналку, і потім уже чим годувати сім'ю, не залишається грошей. Ми вимагаємо від вас підтримати програму «План дій Радикальної партії» по зниженню ціни на газ, по зниженню вартості тарифів, енергомодернізація, збільшення видобутку власного газу, і це як результат незалежність, збільшення доходів українців і менше обкрадають людей на комуналці. Що ви робите, щоб люди менше платили? Питання зрозуміле.